За викрану команду собаку. Показові виступи собак, як і минулого року, проводили в парку Шевченка в обласному центрі. Для перехожих, що зупиняються подивитися на тварин, поставили благодійну скриньку зі збором коштів на потреби війська. Свою собачку, любую, породною, от дивіться, безпородною собакою, не має значення. Ви повинні знайти з нею контакт. Ось цю собаку, що виступає, звати Баттерфляй. Порода – швейцарська вівчарка, розповідає власниця Марія. Піддається дресируванню чудово. Це практично та сама німецька вівчарка, тільки значно м'якшим характером. Колись вони були частиною німецьких вівчарок, а потім через колір їх вибракували в іншу породу. А це Рафаель – американський стаффордширський тер'єр. Із фігурантом він виконує прийоми захисту свого господаря. Є собака автоматичка, правила. Пішов, робити нічого. Його власник Юрій говорить, саме цього собаку він давно хотів придбати. Я поїхав, мені цю собаку не хотіли віддавати. От. Ну, я гроші проплатив, а потім так вийшло, що хазяїн цієї собаки дуже неї прив'язався, хоча було ще я дуже багато було. От. І він каже, оцю собачку я вам не віддам. Ну, все-таки, так, все-таки ми добилися, він цю собачку нам віддав. Каже, собака цієї породи напад на кривдника, який сьогодні демонстрували, виконує легко. Їх нападати не треба вчити, це у них в крові закладено. От. Я стараюся вчити, щоб він навпаки не нападав, особливо на тварин. Кінолог Віталій Шепіла, на якому собаки відпрацьовують прийоми захисту свого господаря, каже, така навичка необхідна, аби тварина правильно реагувала на сторонніх. Та ділиться власними враженнями від роботи з собаками. Спочатку, да, я боявся, коли вони отак йшли, ще коли незнайома собака, там ти не знаєш, куди вона може піти, чи в ноги, чи в груди, чи в руки. А зараз, аналізуючи собак, ти вже розумієш, на що вона способна. Показові виступи собак в середмісті Хмельницького проводять вдруге, розповідає голова Хмельницького обласного клубу собаківництва Тетяна Щепінська. Перше, за її словами, їх перед хмельничанами показували у 22-му році і також збирали кошти на потреби захисників. Торік у нас було 2300 гривень. Чотири області – Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська і Чернівецька. Ми ці гроші перечислили в один на один рахунок у Львов і купили автомобіль. Цього року, каже Тетяна Щепінська, під час виступів зібрали 1255 гривень. Та на що конкретно витратять кошти для війська, поки не вирішили. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.